Чому Штати? Чому Штати? Там що, країна необмежених можливостей? Ну, людям треба про це розказати. У нас нема безвізу з Штатами. Я про це розказую. Розказуй. Я навіть, коли мене запитують, є такі люди, які не можуть зі мною посперечатись, тому що мої якісь там доводи є логічними, і вони з тою логікою не можуть сперечатись. І вони мені закидають, а чому ти в Америці патріот? Легко любити Україну з Америки. Приїдь сюди. Це розповсюджено. Так от я їм відповідаю, що большой видиться іздалека. Коли ти хочеш розглянути картину, потрібно відійти на певну відстань, щоб ти побачив її. А Україна настільки велика і настільки велична країна, що із-за океану все бачиться набагато краще, ніж отут, коли люди живуть, як кажуть, принюхались, прижилися, вони багато чого не замічають, того, що тут відбувається. І я помічаю. Навіть от коли я приїжджаю з інтервалом там півроку, 8 місяців, рік, зміни колосальні і вони позитивні, більше. Наприклад, чого я не помічаю? Або наш глядач, можливо. Те, що я помітив. Україна збереглася як держава. В 2014 році я дуже сильно переживав за те, що вона взагалі залишиться державою на політичній карті світу. Тому що коли була інформація, скільки грошей було на рахунку, яке військо було боєздатне, там порядка 5 тисяч чоловік, танки без пального і без акумуляторів і таке інше, і хто проти України стояв, то Володя Чернолікий не вгадав в одному. Він все дуже добре прорахував і купив кого треба, і заплатив, але він не прорахував український народ. Він думав, що це ж таке саме, як ото за перебріком живе, що йому бутилку бояришника, квашений гірок на закуску з капустою, він щасливий. Українці інші. І вони пішли в кросовках, з каструлями або із металевими касками, без бронежилетів, пішли проти гарно озброєної армії і вистояли. Це досягнення. Це ти розказуєш мені історію, як від Майдану до війни, я розумію. Це досягнення. Досягнення те, що сьогодні Україна має паспорт, який займає дуже гарний. А тобі то що, в тебе американський? Ні, я говорю про те, що тут відбулося. Те, що я помічаю. Українець зараз із своїм паспортом може поїхати там 120 чимось країн світу без віз. І Євросоюз, і не тільки. Цього раніше не було. Україна є, зараз підписана асоціація з... Тобто зміни відбуваються, дороги будуються, відкрито 207 нових заводів за 4 роки і фабрик. Дороги. Ти бачив ті заводи? Ти їздив по тих дорогах? Я це не можу бачити, але ж коли багато людей говорять, різних людей, блогери, журналісти, прості люди, які там живуть, і вони підтверджують цю інформацію, то, мабуть, щось є. Може там